Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні взяв участь у двох заходах вдячності і поваги нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям. У навчальних закладах Національної гвардії України відбувся випуск молодих офіцерів. Усі вони випускаються у склад діючих сил оборони та безпеки у підрозділи нашої Національної гвардії, яка разом з усіма нашими воїнами боронить Україну. Я вдячний нашим хлопцям і дівчатам, які обрали для себе саме такий шлях служіння Україні, майбутньому українського народу, шлях офіцерів. Дякую всім родинам наших молодих професійних військових за таких синів і доньок, патріотичних, сміливих і дієвих тих, хто обрав можливість діяти заради оборони нашої держави і народу як свою професію. Сьогодні ж напередодні Дня Служби безпеки України привітав колектив СБУ усіх наших воїнів-спецслужбовців. Це обов'язково варто зауважити. Служба безпеки України проходить фундаментальну внутрішню трансформацію. Служба повністю мобілізувалась для реального захисту держави і дає зараз Україні такі результати, якими кожен із нас може лише пишатися. Співробітники СБУ воюють із зовнішнім ворогом, знешкоджують внутрішні загрози, ставлять історичну крапку на будь-яких намаганнях Росії маніпулювати Україною через агентуру. Я сьогодні подякував усім співробітникам і співробітницям СБУ і впевнений, що служба дасть Україні ще більше результатів у захисті держави. Мав честь відзначити державними нагородами воїнів із лав СБУ, із лав Нацгвардії. Щиро вдячний за силу, яка відчувається у погляді цих наших бійців. Силу тих, хто здатен здобути перемогу для України. Зустрівся сьогодні з делегацією Світового банку. Жодного дня не втрачаємо для міжнародних контактів. На всіх рівнях працюємо. Обговорили чинні програми підтримки для України. Перспективні, нові. Звичайно, зосередились на відновленні. На усьому тому, що потрібно зробити в багатьох українських містах і селах, які зазнали терористичних ударів окупанта. Житлові будинки, соціальна інфраструктура, економічна основа життя – все це потрібно відбудовувати. І я дякую партнерам за розуміння, що час і координація зусиль мають критичне значення. Як і завжди, відзначу сьогодні наших бійців, які за минулу добу дали найкращий результат, передусім на Донеччині. Славетна 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. Дякую вам, хлопці. Морпіхи 36-ї бригади – молодці. 55-та окрема артилерійська бригада «Запорізька Січ». Дякую вам, воїни, за незмінну влучність, за справжній військовий гард. Морпіхи 35-ки – і 79-та бригада ДШВ. Дякую вам. Запорізький напрямок. 44-та артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола. Теж дякую за влучність. Хочу окремо відзначити усіх тих наших бійців, які завдають окупанту ударів у відповідь на терор, які враховують позиції ворога, з яких б'ють по наших містах. Кожна знищена позиція терористів – це врятовані життя наших людей. Я дякую і Збройним силам, і розвідці, і воїнам Служби безпеки, і кожному, і кожній, хто долучається до виконання цього завдання. До справедливої вогневої відповіді саме тим, хто є джерелом терору. За такі удари, як по Костянтинівці сьогодні, як по багатьом інших наших містах, ворог повинен знати, Україна – не пробачить знущання з наших людей, не пробачить цих смертей і поранень. Всі російські терористи будуть розбиті. Дякую усім, хто наближає українську перемогу. Слава кожному і кожній, хто в бою за Україну. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрала Росія та її терористична війна. Слава Україні!